35 років Даніеле Деквір Ріко гасив пожежі на острові Ельба в Італії, а коли вийшов на пенсію, вирішив переїхати в Україну, бо має дружину українку. 8 років тому подружжя придбало будинок на Закарпатті. Італієць уже майже опанував українську мову і продовжує займатися пожежною справою. Щоправда, робить це як волонтер. Про це далі. Це моя форма. Плюс є цей кадеба, потім коли чоловіку робить на висота, от так. І це потім може любое місце. І це потім нема проблем. Може стати і робити щось. Чоловікові доводилося рятувати від займання будинки, ліси і навіть кораблі. Було один кораблі, там я працювала 2 сутки, чому була проблема велика, там не могла ходити, чому там було такий дим, була хімія, була пластмасова горіла, всякі системи на турбіна. 35 років італієць відслужив у пожежній частині острова Ельба. У званні полковника через хворобу пішов на пенсію. Тоді з рідної Італії і перебрався в Україну. Тепер гасить займання у складі добровольчої пожежної частини в селі Малігеївці, що на Закарпатті. Я люблю, дуже люблю пожежну справу. І плюс, а мені треба, я люблю, завжди люблю допомагати людей. Коли я знала, що тут на Малігеївці були пожежники, о, скажу, давай, йду. Коли треба, я допомагаю без проблем, чому я пожежник маю на кров. Чоловікові телефонують, щойно стається надзвичайна ситуація. Порозумітися не складно, запевняють інші з команди пожежників-добровольців. Прекрасно, розуміємо. Коли треба йти на пожежа, тоді дзвонимо йому, він допомагає нам. Літо, суха трава, і тепер на Новий рік, 11:30, пол першого Києва, був виклик на ратовцях, машина горіла. Даніеле запрошує нас в гості. Розповідає, полишити Італію його змусило кохання. Вона робила на острові, де я родилась. І один день ми на бар зустрічали, пила каву, скажу, що ти робиш? У мене проблема, чому не маю де жити. Добре, скажу, які проблеми? Я свободна. Надія вчила говорити чоловіка українською. Практикувалися, коли приїздили до родичів. До Малігеївців подружжя перебралося 8 років тому. Тут купили дім і ділянку землі. Я тут маю інтереси, чому я дуже люблю ходити на рибалку. Дуже люблю на гриби. А ви любите працювати? Да. Що ви там садите в городі? Що? Помідори, огурець, що? Овочі. Попри війну подружжя не повернулося в Італію. Даніель запевняє, в Україні почувається щасливим. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область.